сайті Шиншилка для нашої кіці замовила ось такий засіб для боротьби від паразитів, таких як блохи, кліщі, глисти. Ми будемо його наносити на холку по нашій вазі. Нам він не повний потрібен. Наша кітця взагалі не гуляє на вулицю, але ми все рівно від блох час від часу застосовуємо засоби, і протягом листів також.